І буквально одразу можемо долучити до марафону ще одного нашого спікера. Це Ігор Гарбарук, міжнародний експерт-економіст. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, власне, зможемо з вами обговорити зовсім інший контекст, а саме політичні і економічні реалії наші на 113-ту добу нашої оборони від повномасштабного вторгнення. Власне, першочергово, це, звісно, сьогоднішній візит лідерів чотирьох країн – Франції, Німеччини, Італії і Румунії. Попрошу його прокоментувати. От в якому контексті. Як думаєте, з чим їхали лідери цих трьох країн? А їхні заяви і їхні дії ми теж бачимо на перший місяць, можемо аналізувати. Що вони побачили тут, мається на увазі Ірпінь, вони побачили на власні очі. Їхні обличчя були досить промовисті на відео і на фото. І з чим вони поїдуть? Знаєте, саме головне для мене завжди, щоб слова не розходились з ділом. І те, що ви кажете, що ми бачили з них на обличчях, ну, вони виражали там глибоку стурбованість. Можливо, інколи, особливо німецькі політики, вони люблять виражати ще більш глибоку стурбованість і так далі, тому подібне. Тому, насправді, саме головне, з чим вони сюди приїхали, з чим вони сюди звідси поїдуть, і яких результатів ми у своїй співпраці досягнемо надалі. Я вже сьогодні казав в одному з ефірів про те, що саме головне – це те, щоб ті обіцянки, які на базі «Рамштайн», коли вперше зустрічалися міністри оборони і інші високопосадовці, щоб вони все ж таки були виконані. Щоб Німеччина, наприклад, виконала в повній мірі, а бажано перевиконала ті всі свої зобов'язання, які вона на себе взяла з приводу коштів. З іншої сторони, коштів, перше я кажу. А далі, це те, що стосується зброї. Коли ми сьогоднішній день чуємо, що кінуть обіцянки, які були, вони будуть зменшені, а що вони не зможуть СЗО поставити в тій кількості, в якій вони це запланували і пообіцяли. Тому, насправді, ці всі речі для мене, вони достатньо промовисто свідчать про поступовий або певний, скажімо так, занепад так званої старої західноєвропейської демократії. І ми бачимо з вами зовсім зараз інший феномен, коли східноєвропейська демократія показує фактично чудеса лідерства, чудеса просто оперативності, коли ми бачимо, як реагують, як допомагають нам Польща, прибалтійські країни, інші східноєвропейські країни, коли ми бачимо візит пана Дуди, коли в країну приїжджає Борис Джонсон, презентуючи всю Британію і всю її допомогу. Тому, добре, що наші колеги європейські приїхали, краще пізніше, ніж ніколи. Приїхали, будемо надіятися, що результат цих відвідин буде не менш промовистий, ніж вираз їхніх обличчя. Як вважаєте, от ви щойно сказали про те, що лідерство дійсно зараз, із цим важко не погодитись, переходить саме в країни Східної Європи. Ми надзвичайно вдячні і країнам Балтії, і Польщі, і Великій Британії, яка не є частиною Євросоюзу, і має кардинально іншу думку щодо ступеню підтримки, яку має нині отримати Україна. І буквально днями ми почули заяву від Сполучених Штатів про те, що вони підтримуватимуть от майбутній союз України, Польщі, країн Балтії, Великої Британії. Чи означає це, що за океаном, десь у тих владних кабінетах, десь так само бачать, що акцент лідерства змістився? Більш ніж впевнений, що вони бачать, що акцент лідерства змістився. І знову ж таки, я завжди кажу, важко стукати в двері, які перед вами не хочуть відкривати. Нас не хочуть бачити в НАТО. Ну, просто це потрібно сприйняти і все. Нас не хочуть бачити в європейській спільноті. Це теж потрібно просто сприймати. І знову ж таки, якщо є, як сказати, певні моменти, які можуть стимулювати створення, наприклад, Союзу Польщі, Британії, України, прибалтійських країн, не знаю, там, можливо, інші країни, та сама Болгарія чи ще хтось доєднається до цього Союзу, саме тому таким шляхом ми маємо йти. Шляхом створення нових союзів. Союзів на нових засадах. На засадах не
європейській бюрократії, шаленої бюрократії, коли рішення розглядаються від декількох місяців до півроку, от інколи і довше, а абсолютно оперативно. І коли між словом і ділом проходить мінімальний час, тобто сказав, зробив, а не сказав, подумав, передумав, ще щось, якісь там кави попив, і потім, можливо, щось зробив на там якийсь там відсоток від того, що ти пообіцяв. Тому насправді ми зараз в унікальній ситуації. Ми в ситуації того, що ми як топ-країна світу на сьогоднішній день в інформаційному плані, у всіх інших планах, ми можемо дійсно бути ініціатором створення таких союзів, або принаймні одним з самих активних учасників створення таких союзів. Щодо Євросоюзу, то ми обнадійливі заяви почули після сьогоднішнього візиту. Власне, за результатами зустрічі із президентом України, всі чотири лідери країн заявили, що підтримують і висловилися за негайний статус кандидата на членство в Євросоюзі України. Ну, а щодо збройних ініціатив, то от Франція вже нам пообіцяла ще чотири додаткові цезари, а їх дуже хвалять наші військові, кажуть, прекрасна зброя, яка нам дуже необхідна, і кожна з цих установок дуже важлива. Ну, це от щодо, зокрема, окремих ще підсумків цього візиту, хоча, можливо, їх ще рано підбивати. Сьогодні з'явилася заява від російського такого чиновника, голови російської переговорної групи Володимира Мединського. Він їх час від часу робить про те, що в Києві не готові до переговорів, ми не бачимо, що Київ хоче якогось мирного договору. На вашу думку, мирний договір, отой, про який говорить Мединський, це все ще повна наша капітуляція, або ж ви бачите якісь ознаки, ну, меншої категоричності? Я більш ніж впевнений, що Росія бачить тільки один варіант – це повна капітуляція України. Але таке може приснитися їм, ну, не знаю, там, в сні під впливом якихось дуже тяжких наркотиків. Не знаю, чи то, можливо, пан Мединський таке вживає, чи там його колеги, то їхні особисті проблеми, і про це не потрібно перейматися. А насправді мир може бути, і бажано, щоб він був, як мінімум, на засадах тих територій, які були на 24 лютого цього року, а взагалі мир може ґрунтуватися тільки на засадах повного виходу окупаційних військ зі сходу України. Це абсолютно точно. І дуже бажано все ж таки, щоб окупаційні війська вийшли із Криму так само. Тому що Крим – це Україна, і Донбас, і Луганськ – це теж Україна. Тому саме за таким шляхом і ми маємо йти. А те, що французький президент пообіцяв нам ще такі дійсно чотири там важливі артилерійські установки самохідні, це дуже добре, звичайно. Але, бачите, це якісь окремі рішення. Тому що те, що говорять наші військові, те, що говорить наш штаб, ну, всі найвищі чини в військових званнях, вони говорять, що нам не вистачає критичної маси цього озброєння, яке здатне переломити хід війни. Чому? Тому що коли в росіян в 10 разів більше артилерії, ніж в Україні, наприклад, ну, точно там на деяких там ділянках фронту, то з цим важко боротися, незважаючи на всю супермайстерність наших неймовірних хлопців і дівчат з ЗСУ. Тобто їх просто багато, їх фізично просто багато. Колони довгі, як то кажуть, їх потрібно якось знищувати, але це достатньо довгий процес. Тому 4 одиниці зброї – це добре, але це не вирішує питання. Так само, там, не знаю, там мільярд євро – це добре, але мільярд євро Європа щодня платить Путіну за його енергоносії. Ну, давайте просто згадаємо слова Арнольда Шварценеггера нещодавно, які він сказав про те, що потрібно бути чесними перед собою. І якщо ти платиш Путіну за енергоносії мільярд в день, то кров українців і на твоїх руках так само. Тобто, я перепрошую, можливо, це жорсткі фрази, але насправді, ну, як я дуже часто кажу, поки ракети і бомби не падають на будинки європейців, вони точно не зрозуміють, що переживають українці на сьогоднішній день. Як наші українські діти живуть під тими сиренами, які звучать зранку до вечора і вночі не дають нашим українським дітям спати, і коли ракети пролітають над нашими будівлями. До речі, сьогодні лідери країн...
лідери країн сьогодні мали можливість вже двічі почути ці сирени. Лідери країн, які приїхали до нас, і Еммануель Макрон, і представники Румунії, і Франції, і Італії, і Німеччини. Вони, власне, особисто могли сьогодні почути ці сирени, і, можливо, трішечки більше у них стало розуміння і усвідомлення. А щодо слів Арнольда Шварценеггера, ну, адекватні абсолютно слова, і надзвичайно важливо і цінно те, що людина це відчуває за океан, відчуває так, як ми, і говорить, дійсно, називаючи речі своїми іменами. Давайте поговоримо про економічну складову. От в якому контексті російський «Газпром» заявляє про те, що збирається, точніше не збирається, а вже обмежив прокачку природного газу через свій «Сєвєрний поток» один, бо другий у нього так і не склався, на 40%. Хочу одразу ж сказати, що Німеччина на це відреагувала, сказавши, що це схоже на, це має під собою політичний мотив, закликавши одразу своїх громадян, давайте заощаджувати. Крім того, ми пам'ятаємо, що Ізраїль і Єгипет готові постачати зброю, і ці питання намагаються зараз ці угоди якимось чином узгодити між собою країни, замінити російський газ чимось. Це, до речі, перспективно, ізраїльський і єгипетський газ? Будемо бачити, знову ж таки, все залежить від об'ємів, все залежить від того, через скільки часу це станеться і наскільки це зможе взагалі закрити європейські проблеми. Я теж погоджуюсь з міністром економіки Німеччини про те, що це абсолютно політичний інструмент зі сторони Росії обмеження прокачки на 40%. Будемо давати, розумієте, він говорив, політичний інструмент, це такий достатньо такий дипломатична м'яка мова. Насправді це, перепрошую, тупий шантаж, не більше, не менше. Тому фактично, знаєте, вони говорять про те, що компанія Siemens щось там недопоставила, якогось двигуна, якогось там насоса. Перепрошую, якщо ви їдете на машині і у вас перестає працювати двигун, ви або стоїте, або їдете. Ви не будете їхати або повільніше, або швидше. І знову ж таки, так різко на 40% зменшити прокачку – це чистий шантаж, це залякування європейців і намагання їм показати, що якщо ви не будете слухняними, ми взагалі перекриємо, скажімо, постачання газу. З іншої сторони, це може бути так само інструментом для того, щоб показати, що, бачите, є певні проблематика з північним потоком 1, давайте повертатися до північного потоку 2. Там же все ж новеньке, все буде працювати. І знову ж таки, ми вже чули з вами заяви від німецького уряду про перейменування німецької дочки Газпрому і про те, що німецький уряд збирається влити в цю дочку 10 мільярдів євро для того, щоб підтримати її там фінансовий баланс і так далі. Тому сказати, що це таке відбувається, напевно, можуть тільки, скажімо, безпосередні учасники подій. Але знову ж таки, згадаємо 39-й рік, пакт Молотова-Ріббентропа, і бути впевненим на 100%, що немає ніяких домовленостей, скажімо, непублічних між урядами Німеччини і урядом Російської Федерації, теж неможливо. Хтось, наприклад, там з Німеччини говорить про те, що є якийсь певний компромат на пана Олафа Шольца в російських спецслужб. Це стосується періоду, коли він був міністром фінансів, і в Німеччині був дуже великий скандал з однією з фінансових компаній, яка підпорядковувалась його міністерству, і він фактично здійснював кураторство цієї компанії зі сторони міністерства. Не знаю, не можу сказати, але те, що ця прокачка зменшена на 40%, це просто шантаж зі сторони Російської Федерації для європейців. І про ціни давайте поговоримо, тому що ціни на газ у Європі вже перевищили 1500 доларів за куб, власне, через дії «Газпрому». Як вважаєте, чи готові за нього платити ті країни, які от зараз заявляють, що не готові від нього відмовитися? Вони готові стільки платити? Безумовно, вони будуть платити, тобто фактично, поки вони самі не зроблять собі альтернативу, вони будуть платити. Давайте там подивимося те, що було там останні роки. Ціна на газ збільшувалась, і вони просто його ще більше просто закуповували в Російській Федерації, закачували в свої сховища і просто за нього платили. Тому насправді, коли говорять, що санкції мають настільки суттєвий вплив на Російську Федерацію,
Насправді це так, але не зовсім так. Тому коли вас, скажімо так, як в країні, яка щось виробляє або постачає, зменшується об'єм того, що ви постачаєте, але при цьому зростає різко ціна на вашу продукцію, то фактично ви абсолютно нічого не втрачаєте, а можливо, навіть десь і заробляєте більше. Ну що ж, ми все одно будемо вірувати в накопичувальний ефект санкцій проти Росії, ну і, звісно, в нові санкції теж. Я вам дякую за вашу аналітику. Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст, долучався до нас в марафон «Незламна».